війни ніхто не хоче. Чимало активістів і в Маріїнському парку, і на Євромайдані проти конфліктів. Біля Верховної Ради у своєму містечку прихильники президента навіть свою євроялинку збираються встановити. Щоправда, там активісти на спілкування з пресою йдуть неохоче, зате люди між собою з різних майданів спілкуються більш відкрито і не агресивно. Мир і спокій. 25-та ніч Євромайдану минула без штурмів та провокацій. У революційній Київраді тиждень українського кіно. Почали зі стрічки Михайла Іллєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь». Бажано показувати більше наших національних фільмів. Так? І оцей фільм є реальна реклама, що краще нам назад не повертатися в цю систему, в той таєжний союз. Ми виберемо оптимальні години для перегляду. Ну, якщо 10-та, то 10-та. Завтра є ідея, треба ще переговорити з продюсером цього фільму, показати відомий фільм «Іван Сила». Підтримати європейський вибір України приїжджають навіть з Уралу. Я не буду нічого плохого говорити про Росію. Все-таки я гражданка Росії, але тим не менше, Україні буде краще в Європі. Кількаметрові барикади на Інститутській охороняють вартові, чергують по кілька годин. Патрулювання, коли там, наприклад, виявлення ось неадекватних людей, провокаторів, людей в стані алкогольного сп'яніння, їх просто беремо і культурно виводимо за периметр. Тим часом організатори альтернативного майдану готують сюрприз для прихильників Партії регіонів у Маріїнському парку. У нас є інтрига, у нас як це, Олександр Васильович? Євроюлка. Всередину наметового містечка журналістів не пустили, мовляв, комендантська година. В самому парку мітингувальники гріються біля багаття. За ідею, ми просто робити нічого, сидимо і ми за Україну, і за президента нашого. Ми тут зібралися для того, щоб відстояти право нашого президента. Вот. І відстоюємо наші права. Херсон, це світ Херсона, звісно. Під парканом табору кілька десятків людей. Всередину пускають не всіх. Дехто починає скаржитися фактом. За денежку вийшла, а ніхто не заплатив. Коротше, зараз... Що ти розказуєш? Я уйду, давайте вийду. Ну, я здесь каждый день, я его не видел ни разу. Скорее всего, это ну, какой-то провокатор. В обох таборах закликають не піддаватися на провокації і наголошують, їхні акції мирні. Олександр Мельник, Віталій Рашкевич, «Факти», ICTV.